Якщо не бачить, стали жінками. А перші другі розрахувалися. Починайте. Ну хто ж не знає свій номер? Просто, дуже просто. Перші другі пішли. Перші будуть розстріляні. Значить так, перші номери до мене. Я не знаю, як значить так. Ви заступаєте перші. Тобто ви знаходитеся там, в фойє. Другі номери тут. Все. Пошли. Не все. На своїй позиції. Ще є питання. По своїй позиції 22.40. 0.40. Куди не мінімум? Ви йдете перші номери, всі йдуть в фойє.